Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Саудівська Аравія замовила артилерійські боєприпаси у індійської компанії MUNITIONS INDIA LIMITED. Про це повідомляє видання EURASIAN TIMES. Через зростаючу напругу на Близькому Сході. Саудівська Аравія замовила значну кількість 155-мм артилерійських боєприпасів. Угода була укладена під час міжнародної оборонної виставки WDIS 2024. Вартість цього контракту становить 225 мільйонів доларів США, що є найбільшим експортним замовленням для INDIA LIMITED. Це не перший раз, коли індійська компанія постачає артилерійські боєприпаси на близький схід. У 2017 та 2019 роках об'єднані арабські емірати здійснили закупівлю відповідно 40 та 50 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм. Міунишн з Індея LIMITED, яка входить до складу Міністерства оборони Індії, є провідним виробником артилерійських боєприпасів в Україні. Крім 155-мм боєприпасів, вона також виробляє артилерійські снаряди калібру 105 мм і танкові 125 мм. До цього часу серед експортних клієнтів компанії були об'єднані Арабські Емірати, Вірменія та одна невідома європейська країна. Саудівська Аравія стала четвертим і найбільшим замовником артилерійських боєприпасів. Крім того, у 2020 році Саудівська Аравія провела випробування буксированої 155-мм міліметрової гаубиці, розробленої індійською компанією Kalen Strategic Systems. У 2022 році компанія отримала експортне замовлення на суму 155 мільйонів доларів США від неназваної країни Близького Сходу.